У Черкасах син колишнього судді нацькував двох стафордширських тер'єрів на собаку свого знайомого. Двоє бійцівських псів пошматували тварину та завдали чималих поранень її господарю. Це перший візит Івана Атамася до поліклініки після тижня лікування в стаціонарі. Хірург із жахом оглядає травми. Хлопець дістав їх, коли намагався захистити свого собаку від двох розлючених бійцівських псів. Я старався захистити, саме отримав рвані рани. Дану хлопець підібрав 6 років тому на вулиці ще цуценям, і вона одразу стала улюбленицею родини. Хлопець розповідає, тиждень тому сиділи компанію, в якій був і його однокласник Юрій. Несподівано для всіх, той спустив двох своїх стаффордширів на Дану. Плями крові видно й досі. Пси розірвали собаку на очах десятків людей. Свідки стверджують, власник навіть не намагався їх відтягнути. Судячи з того, що я йому підійшла і, ну, в принципі, казала, що ось забери, будь ласка, то і він відпустив цей час, то можна судити, що свідомо. Власник стаффордширів Юрій Дерунець – непроста особистість. Колишній співробітник виконавчої служби та Державної служби охорони, син колишньої судді Соснівського районного суду Черкас. На його рахунку – 3 ДТП та керування у нетверезому стані. Щоправда, покарання за це Юрій не поніс. Аби розпитати про те, що сталося, ми приїхали до чоловіка додому. Це ті самі собаки, які розірвали Дану і накинулись на Івана Атамася. Бабуся Юрія, пані Марія, запевняє, пси її, а Юрій лише іноді з ними гуляє. У те, що вони когось покусали, не вірить. Ну а як вони слухаються вас більше чи Юру? Ну вони можуть і вас теж слухатися. День-два можуть. Вони всіх, кого хочеш, бо вони, я говорю, в дім заходиш, вони тільки покрили і улеглись, і лежать. Нікого, нічого. Вона збігається. Найде. Це вже інший район Черкас. Рівно рік тому на цьому дитячому майданчику Андрієві довелося рятувати місцеву дворову собаку Найду від тих самих стаффордширів Юрія Дерунця. Вони прям травили ось тут, вони збивав цю собаку. Ну, вони гризли її, а вони ще й пінав. Там питання задавав, зам начальнику веде. Говорю, от як питання вирішується? Ніякої реакції там не було. Так само, як і Андрій Ліньов, Іван звернувся до поліції. Заяву прийняли, але провадження поки не відкрили. Я так розумію, що представник очікує довідки від постраждалого про те, які тілесні ушкодження були нанесені. Тим часом, за словами Івана, власник тер'єрів-вбивць вже почав погрожувати очевидцям кривавої бійні, аби ті не давали свідчення у поліції. Артем Антоненко, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.